Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Прохолодні осінні дні змушують нас переглянути, якими ж засобами по догляду за шкірою ми користуємося. І сьогодні до нашої студії ми запросили косметологиню, яка допоможе нам розібратися, що краще використовувати, а що, можливо, залишити на більш холодний час, на зиму. А тож, сьогодні в нашій студії Марія Афанасьєва, косметологиня. Дуже дякуємо, що ви сьогодні у нас. І, Марія, скажіть, будь ласка, з приводу того, і чим же зараз краще користуватися, і взагалі які особливості має шкіра у таке міжсезоння? Тобто це ось як зараз осінь, прохолодні дні, які вже потім стануть ще холоднішими. Дивіться, у цей час стан шкіри дуже змінюється і перелаштовується. Шкіра в основному може бути суха, так і навпаки, в неї може бути жирний блиск обличчя. Також шкіра буде зневоднена з покрасніннями. Перший дзвіночок, що вам потрібно змінити домашній догляд, це коли після очищення ваша шкіра дуже стягнута, або після того, як ви прийшли з подвір'я, вона може бути дуже подразнена і починає пекти. Потрібно до цього прислухатися і змінити домашній догляд. Причиною цьому є зміна вологості та зміна температури. Ну, так і часто буває. Вдома у нас вже зараз можуть бути кондиціонери. Так, шкіра пересушується дуже. Скоро опалення. І, звичайно, ми розуміємо, що з прохолодної вулиці ми заходимо в теплий будинок сухий, і нам потрібно щось вже з цим робити. Да, шкіра, а що саме? По-перше, я рекомендую змінити крема. Якщо влітку ми користувалися легкими текстурами, то восени потрібно взяти крем з більш плотною текстурою, щоб шкіра більш була зволожена. Але це не означає, що ви на жирну шкіру взяли такий жирний крем, поклали, і у вас буде жирний блин. Ні, трішки з більшим відсотком гіалуронової кислоти або з пантенолом. Крем. Від чого взагалі залежить стан шкіри людини, які фактори впливають на те, щоб наша шкіра була кращою, щоб вона виглядала яскравішою, щоб вона була живою і здоровою? Перше – це ультрафіолетове випромінення. Від нього в нас шкіра пришвидшено старішає, тому обов'язково ми наносимо кожного дня SPF-захист. SPF 50 кожного дня – це саме обов'язкове. По-друге, загрязніння шкіри. Вмиваємося обов'язково, очищуємо правильно шкіру. Далі це стрес дуже впливає та недотримання водного балансу. П'ємо водичку 2-3 літри в день. І, звісно, недотримання здорового сну у нас призводить до дегідратації шкіри. Це коли в нас шкіра дуже обезвожена, а це призводить нас до появи зморшок. Стосовно факторів – це харчування, це гормони, це вагітність, це стрес. Стосовно стресу, стрес може змінити просто все. Він може загострити вугрову висипку, так і лікування зробити менш ефективним. Тому намагаємося менше стресувати. Ну, зараз це, мабуть, не так і легко зробити. Пропиваємо вітаміни групи Б і слідкуємо за здоров'ям. Марія, от як ви користуєтесь такими засобами, про які ви тільки що сказали? Адже не завжди вдається, мабуть, виспатись, не завжди ми розуміємо, що ось тут ми можемо хвилюватися, а тут треба себе заспокоїти, але це не всім вдається це зробити. По-перше, я п'ю вітаміни. Вітаміни, обов'язково, так? Ну, восени це обов'язково, тому що це випадіння волосся, це ламкість нігтів, ну і пришвидшене старіння шкіри. Обов'язково вітаміни пропиваю і намагаюся правильно харчуватися. А основне – це їсти корисні жири. Ось. Це які? Авокадо. Дуже класно для здоров'я, для жінок саме використовувати. Можливо, риба? Риба, да. Сібос. Там дуже багато білків, тому використовуємо. Плюс для розумової діяльності. Добре. З приводу таких вітамінів, про які ви сказали, ось чи потрібно додатково використовувати їх в кремах? Чи вони впливають на стан шкіри? Так, дуже впливають, особливо антиоксиданти – це вітамін С. Якщо у вас шкіра з пігментними п'ятнами, якщо шкіра дуже бліда, то я обов'язково виписую вітамін С. І якщо ви хочете сяєння шкіри, то я можу виписати пінку з гліколевою кислотою. Після неї у вас буде дуже-дуже класно сяяти шкіру, але цю пінку не можна кожного дня використовувати. А вітамін С, якщо є пігментація, так можна. Можна навіть додавати. Можна додавати, так.
Плюс, якщо у вас синці під очима, якщо це не судинна сітка, а саме коричневі круги, то тоді ми використовуємо ще під очі вітамін С. Обов'язково під очі і на повіки – це саме головне. Угу. Тобто є такі зараз секрети для жінок, можливо, чоловіки ними користуються, які чоловіки допомагають. Користуються, так, і жінки. Ну, саме головне – це обов'язково правильний домашній догляд, який вам зібрав косметолог, та можна додатково колоти ін'єкції та робити пілінги. Стосовно пілінгів, то ми можемо зробити глибокий пілінг всередині, які доходять до сосочкового слоя, і вони будуть класно зволожувати шкіру, відновляти, вони приберуть мімічні зморшки, покращать колір обличчя, це саме найголовніше. Також можемо проколювати біоревіталізацію і для чоловіків, і для жінок. Але саме головне – це препарати для качества нашої шкіри. Тобто, якщо це біоревіталізація, препарати на основі гіалуронової кислоти, ми їх ні в якому разі не колемо на жирну шкіру. Якщо це біорепарація, препарати на основі полінуклеотидів з молок лососових риб, то ми їх можемо колоти на жирну шкіру. І шкіра в нас буде і підтягнута, і дуже класно звужуються пори, і прибираються рубці, і тьмяний колір обличчя. Справді, зараз люди трохи з обережністю ставляться до ін'єкцій, тому що ми бачили багато випадків, вже не один рік косметологи використовують саме такі засоби. Повинно просто, перше, це медосвіта, друге, це обов'язково сертифіковані препарати і правильно зібрати анамнез у людини. Але ж хто може дати гарантію? Ми розуміємо, що один фахівець може справді зробити краще, а інший нашкодити. Ну, я всім рекомендую це, якщо ви хочете записатися до косметолога, спочатку послідкуйте за його роботами. Рекомендації, подруги, відмітки. Ви можете запитати у людини, як тобі, чи підійшло, чи все добре, чи все було стерильно. Обов'язково, коли ми приходимо до косметолога, ми слідкуємо навіть за тим, як обробляються руки. Якщо вона там перчатками доторкнулася там, чи до столу, чи до, ще до чогось, то вона вже повинна обробити руки. Саме головне, за цим ми слідкуємо постійно. Які проблеми зі шкірою свідчать про те, що був неправильний догляд і взагалі людина щось зробила не так? Адже не усі мають можливість ходити до косметологів. І насправді зараз є більшість, мабуть, людей, у яких немає і фінансових можливостей, і, мабуть, немає таких запитів. Але домашній догляд є все ж. Ну, перше для мене – це коли приходить пацієнт і в нього дуже багато висипів на обличчі. Зразу це дзвіночок, що неправильний домашній догляд. По-друге, це коли я бачу закриті комедони, шкіра дуже-дуже суха, лущиться, прям дуже стягнута. Ну і, звісно, тьмяний колір обличчя для мене це свідчить про неправильний домашній догляд. Я б вже порекомендувала щось для людини цієї. От якщо ви бачите саме такі причинні наслідки, які з'явилися на шкірі пацієнта або взагалі людини на вулиці, мабуть, дивитесь, ага, отут щось не так, помічаєте, так? Ну, звісно, я не підійду і не скажете, ні, так? Але все ж зараз можна порекомендувати, бо багато людей зможуть скористатися тими вашими рекомендаціями. Ну, по-перше, це потрібно спитати у людини, чим вона взагалі користується. Спочатку подивитися засоби, які, що підходить їй залишити, що не підходить додати. Там, наприклад, це кислоти, або якщо в нас пігментні п'ятна, то це вітамін С виписати. І тоді вже прописуємо через місяць, через півтора місяці дивимося на результат, чи покращилась наша шкіра, і можемо додатково додати якийсь засіб для лікування шкіри. Ну, також обов'язково це, звісно, пілінги, і якщо потрібно, якщо в нас є рубцювання або постакне, я рекомендую проколювати полінуклеотиди. І все одно ж це ін'єкції. Це я так розумію, що зараз косметологи без ін'єкції майже не працюють. Ну, чому? Ми можемо працювати, просто біоревіталізація – це те, що потрібно шкірі. Воно не нашкодить ні в якому разі, якщо правильно підібраний препарат. Тобто це саме препарати для качества нашої шкіри. Ось. Тобто так глибоко ми ніякими засобами не зможемо дістати, окрім ін'єкції? З епітелієм ми працюємо косметичними засобами, а з дермою ми працюємо саме ін'єкційними.
Тобто тільки так. Привітайтесь, будь ласка, нашим фрешем Марія. Mm-hmm. І розкажіть з приводу от того догляду, який повинен бути обов'язковим. От ви сказали, що ви приходите додому, вам треба очистити шкіру. Правильно, якщо очистити. Це ми ввечері, то обов'язково в нас двохетапне очищення шкіри. Перше – це обов'язкова гідрофільна олія або міцелярна вода. Міцелярну воду ми завжди змиваємо водою. Це перший етап, щоб зняти СПФ. Ну і другим етапом ми беремо м'яко очищуючі засоби і там, наприклад, пінкою доочищаємо шкірою. Не водою, звичайно, з крану. Ну, пінка. Пінка, після пінки вода. Після пінки вода. Ось, до речі, вода дуже шкодить. Ось, якраз хотіла звернути увагу на це питання, тому що деякі косметологи говорять, що потрібно обов'язково доочищеною водою змивати рештки. Ну, я змиваю просто водою, рекомендую змивати водою, у нас не так багато часу, по-перше. А по-друге, ми завжди після води тонізуємо шкірою. Тонізуємо шкіру тоніками. Восени я рекомендую взяти тонік з пробіотиками, які будуть м'яко очищувати та зволожувати вашу шкіру. Також це можуть бути емульсії з комбучею, наприклад, з гіалуроновою кислотою, з вітаміном С, з маслом авокадо, з маслом жажуба. Вони дуже класно зволожують шкіру. Тому обов'язково тонером ми проходимось і наносимо нічний крем. Це може бути для відновлення захисного бар'єру шкіри восени, дуже класно підійде. А зранку ми просто очищаємо шкіру пінкою, теж тонізуємо, наносимо якийсь актив для шкіри. Це вже по типу шкіри. Після того, як ви прийшли до косметолога, проконсультувалися, я рекомендую восени наносити крем з пантенолом. Він дуже класно захищає шкіру, і шкіра не буде ні в якому разі не подразнена, без покраснінь, і вона буде зволожувати і захищати шкіру від втрати вологи. Ну і обов'язково СПФ наносимо. Без СПФу нікуди не виходимо. Навіть в прохолодний час, коли ми розуміємо, що сонця активного немає, але ультрафіолетове випромінювання все одно, а це призводить до старіння шкіри. Ось так. А Марія, скажіть, будь ласка, чи варто нам зараз загартовувати шкіру, адже будуть холоди, і ми розуміємо, що одразу шкіра почне або червоніти, або вкриватися плямами, або, можливо, взагалі у когось шкіра надчутлива, і вона теж буде реагувати? Обов'язково можна загартувати шкіру. Перше, що я скажу, це якщо у вас шкіра червоніє після тепла, після холоду, після гострої їжі, то вам, ну, ви повинні не до косметолога звертатися, а до гастроентеролога і перевірити шлунково-кишковий тракт. Це саме перше. Я перепрошую, якщо це, наприклад, активні фізичні вправи, наприклад, от після будь-яких занять. Це нормально. Це нормально. Якщо ви з'їли гостру їжу і у вас, ну, покрасніло обличчя, то потрібно звернутися до гастроентеролога. І менше вживаємо жирну їжу, жарене, пряне. Як ми загартовуємо шкіру? Використовуємо ті ж самі крема з пантенолом для захисту бар'єру і обов'язково СПФ. Не рекомендуємо, якщо у вас є судина сітка, ходити до бань, саунів, солярій. Це заборонено. СПФ теж використовуємо, оці тонери на пробіотиках. Також рекомендую зробити курс пілінгів серединних. Як ми робимо? Один раз на два тижні 5-6 процедур. Тобто ми зробимо курс пілінгів і зверху можемо, ну, заколоти ці полінуклеотиди або біоревіталізацію, і шкіра в нас вже буде зволожена. Рекомендую пілінги і біоревіталізацію все ж таки проколювати і робити восени або взимку, коли шкіра буде в нас надто чутлива і надто суха. Тоді ви побачите прям такий ліфтинг-ефект, у вас приберуться мімічні зморшки і покращиться колір обличчя. А все ж ви рекомендуєте проколювати. І я бачу, що зараз є деякі засоби, які ви принесли з собою. Звичайно, ми не називаємо, як це все називається, але скажіть, що обов'язково, на ваш погляд, треба використовувати? Які саме? Дивіться, якщо жирна шкіра, гіалуронову кислоту ми не колемо. Якщо у вас шкіра суха та зневоднена, ми проколюємо
гіалуронову кислоту. Можна проколювати полінуклеотиди разом з гіалуроновою кислотою. Курсом теж робимо один раз на рік, один раз в місяць, 2-3 процедури. Також можемо проколювати очі для укріплення шкіри. Ну, вам шкіра за це скаже тільки дякую. Чесно. От ви все ж зараз налаштовуєте людей на ін'єкції, колоти. Так? Але якщо є люди не проти. Зовсім, от вони не прихильники ін'єкцій. Тоді це косметичні засоби, пілінги. Чи є в домашніх умовах щось, що могли би ми використати? Я знаю, що багато косметологів проти використання натуральної косметики. Тому що часто у людей буває алергічні реакції на натуральну косметику. Тоді ми просто використовуємо правильний домашній догляд в домашніх умовах. Обов'язково, якщо це холода, стараємося, хоча б, якщо сильний вітер, прикривати обличчя тим же самим шарфом або маскою, щоб шкіра не обвітрювалась. І якщо ви сидите в закритому приміщенні, можна взяти якийсь дозатор, який буде нормалізувати вологість у кабінеті. Декілька засобів є, які ми взагалі можемо використовувати постійно. От те, що ви сказали, просто це уважніше слідкувати за станом нашої шкіри, приділяти достатню увагу сну, харчуванню, відпочинку, харчуванню, так. Стреси, так. Врегулювати наш розпорядок дня. І хоча б це ми зробимо, і вже буде краще. Будемо пити більше води. Рідини, ну, води обов'язково. Так. І справді використовувати ті засоби, навіть найпростіші. Які нам допоможуть впоратися з цими проблемами, да. Які будуть. Хотіла ще сказати пару слів, хто займається спортом. Ту рідину, яку ви випили на тренуванні, там ті самі 2 літри, ви їх не вписуєте. Тобто ви повинні ще окремо пити рідину ці 2-3 літри. На тренуванні вони не враховуються. Тому п'ємо правильно рідину. Тобто ми на тренуванні використали оцю рідину, і ми ж її ще. Поповнили. Так. А нам потрібно додатково випити ще 2 літри для того, щоб нормалізувати водний баланс нашої шкіри. Я вам дуже дякую. Марія Афанасьєва, косметологиня, сьогодні була на нашій студії. Справді, багато рекомендацій ви нам дали, і сподіваємося, що деякі з них можуть підійти кожному глядачеві, який прослухав тільки що те, що ви сказали. Отож, слідкуємо за собою, і справді наша шкіра буде вдячною, якщо ми будемо використовувати хоча б декілька із тих засобів, про які говорила сьогодні наша гостя. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.